Розділ 3. Джерело спокою і сили. Біблія або Святе Письмо священна книга написана представниками двох релігій іудаїзму і християнства. це унікальна стародавня пам'ятка письменності, що понад три тисячі років впливає на духовний, моральний і культурний розвиток людства, змушує його замислюватися над законами буття, удосконалювати душу і розум. Саме слово Біблія. Прийшло з давногрецької мови і означає книги. У давнину книгою називали сувій папірусу або пергаменту, на якому писали чорнилам за допомогою загостреної очеретяної палички. Сувій мав вигляд довгої стрічки до 10 метрів завдовжки і 30 сантиметрів завширшки. Кінці стрічки накручували на дерев'яні стрижні. Читач однією рукою розгортав сувій, а другою змотував його на інший стрижень. Зберігали сувої у високих посудинах, загорнувши в тканину. Переносити сувої з місця на місця було незручно. Багато часу йшло і на те, щоб знайти в них потрібний фрагмент тексту. У другому столітті нашої ери християнам спало на думку з'єднувати кілька аркушів папірусу чи пергамуту в зошит, склавши їх навпіл, і прошивати, а потім додавати до нього такі самі зошити. Цей ранній тип книги називається кодексом. Особливість читання Біблії ще й у тому, що в давніх рукописах не було ні пробілів між словами, ні розділових знаків, ні відмінності між великими і малими літерами. Крім того, у давньоєврейському єврейському тексті записували тільки приголосні, то читач мав сам здогадуватися, як голосні треба вставити і розділити рядок на слова. Нині Біблія містить кілька десятків різних творів, написаних понад 40 авторами, що належали до більш як 50 поколінь. Саме так адже укладали її від, 7 від 12 століття до нашої ери до 2 століття нашої ери. Складається Біблія з двох частин старого заповіту, який вважають священною книгою, дві релігії. Іудаїзм і, християн, і християнства та нового заповіту, що визнані лише християнами. В основі назви заповіт. Ідея угоди Бога з людьми. У старому заповіті йдеться про союз Бога з єврейським народом, а у новому заповіті про союз Бога з людством через Ісуса Христа. Книги старого заповіту традиційно об'єднують у чотири групи. До першої з них, названої «П'ятикнижжям» Моїсеєвим, входять відповідно п'ять книг. Книга Буття оповідає про створення світу і перших людей, про їхнє гріхопадіння та вигнання з раю, про всесвітний потоп і виникнення єврейського народу. Вихід описує життєвий шлях пророка Моїсея. Десять кар єгипетських вихід ізраїлітян з Єгипту запровадження 10 божих заповідей, книгу Левіта присвячено в основному законодавству та релігій, релігійним ритуалам. У числах ідеться про 40-карічні поневірення євреїв постелею. Книга второзаконня містить передсмертні пророцтва. І настанови Моєсея ізраїлітянам. Друга група старого заповіту це 12 історичних книг, у яких викладено священну історію єврейського народу від наступника Моєсея Ісуса Навина, 13 століття до нашої ери, до повстання під проводом братів Макавеєв, 2 століття до нашої ери, третя група 5 повчальних книг. Йов, Псалми, Приповідки, Еклезіаст і Пісня Пісень. Четверта група книги чотирьох великих пророків Ісаї, Еремії, Езекила, Даніїла та 12 малих пророків. Вважалася, що ці люди наділені даром чути Бога, здатні відкрити іншим Його погляд на минуле сьогодення і майбутнє. У новому заповіті, до якого входять 27 книг, йдеться про життя Ісуса Христа, Його вчення, дива, смерть, Воскресіння з мертвих і вічне життя. Розповідають про це чотири Євангелія. З Латини радісна, блага звістка, діяння, послання апостолів та откровення Йоанна Богослова. Вважається, що сам Ісус не залишив нащадкам жодного рядка, однак сталося диво, Евангелія була написані Богонатхненим Матфеєм. Марком, Лукою та Іоаном, які жили далеко один від одного без будь-якої попередньої домовленості, і кожен з авторів зобразив постать Христа з різних позицій. Матфей наголошував на тому, що Ісус був обіцяним Царем, який вічно посідатиме трон Ізраїлю. Марк стверджував, що Син Божий прийшов у світ, щоб послужити людям і віддати за них життя. Лука, як історик, мав на меті укласти житепис Христа, ґрунтуючись на свідченнях очевидців. Евангелія від Іоанна у виразній божественну природу Ісуса. І розпочинається філософською тезою: споконвіку було слово, і з Богом було слово, і слово було Бог. Біблію створювали представники різних культур. І верс суспільства поряд з викосвіченими людьми свого часу, такими як цар Соломон та полководець Ісус Навин, біблійними авторами були рибалка Петро, лікар Лука, збирач податків Матфей, проте Святе Письмо стало збіркою блискучих творів, різноманітних жанрів. Це міфи, і легенди, історичні перекази, і героїчний епос, притчі, філософські роздуми, любовна лірика, релігійні гімни, казки, моральна, етичні настанови. У біблійних оповідях поєдналися елементи віри, предметні знання про світ і художнє відображення реалій давніх часів. Одним з таких текстів є опис створення світу, який в образній, але горішні формі розкриває найдавніший період існування нашої планети. Дослідники Біблії стверджують, що слово «день» у цій оповіді означає незвичайну земну добу, а певний етап творення, який міг тривати кілька мільйонів років. Наприклад, перший день, коли на землі стало світло, це вочевидь період, протягом якого відбулося формування земної атмосфери, і сонячні промені почали досягати її як. Розсіяне світло, розповідаючи про створення світу, Біблія згадує зокрема і про виникнення земного часу, який вимірюється днями, ночами порами року. Глибокий, але зміст має також історія вбивства Каїном його брата Авеля. У ній простежуються певні реалії існування давнього світу кочового народу, який починає опанувати землеробство і скотарство. кочовими та осілими племенами нерідко виникали конфлікти, що й відбилося в розповіді про ворожнечу двох братів Хлюбороба і Пастуха. У Біблії сказано, що братто вбивця Каїн був проклятим від землі, і ці слова узгоджуються з історичними відомостями. У давнину вбивць вважали зараженими. Подихом смерті, такими, що отруюють, знепліднюють землю, тому в багатьох країнах, як і біблійного Каїна, прирікали на довічне вигнання. Однак, поза цими історичними фактами найважливішим в розповіді про Каїна і Авеля є її загальнолюдський моральний зміст, спроба розв'язати одвічну проблему добра і зла, гріха і спокути. Біблія визначає моральні орієнтири людської поведінки. У другій книзі, «П'ятикнижжя» описано, як Бог дав пророку Моїсею і синам Ізраїля десять заповідей, що стали основою християнської етики. Моїсей сорок років водив євреїв постелю, аби вони забули єгипетський полон і рабську долю, щоб душі їхні стали вільними. У Біблії описано, як пророк зійшов на гору синай, що диміла і здригалася в гуркоті грому. Перекриваючи шум стихії, Голос Божий промовляв заповіді, потім сам Господь накреслив їх на двох кам'яних скрижалях і передав Маїсею. Коли, після сорокаденного перебування на горі, Маїсей спустився, щоб передати священні письмена своєму народові, то побачив, що люди, забувши про Бога, танцюють навколо золотого тельця, розгніваний пророк розбив скрижалі об скелю. Після каяття євреїв, Бог наказав Маїсеєві витисати нові скрижалі і знову написав на них 10 заповідей. Перші чотири заповіді стосуються взаємин людини і Бога, а інші відносин в суспільстві. Кожна з них впливає на всі аспекти життя, але не може окремо адже взаємодоповнюється іншими. Близькою доказковою є поетика біблійної оповіді про прекрасного Іосифа. Яка міститься в книзі буття. Незвичайна краса героя, його таємничий дар, численні пригоди, перетворення, усе це зближує біблійну історію сказкою, яким у ній є елемент повчальності, себелюбний і легковажний Іосиф, витримавши численні випробування, стає мудрим і великодушним. Героїчне епос Біблії, як і героїчні пісні різних народів, уславлює людські Діяння звеличує мужність, вірність, обов'язку, любов до Батьківщини. Так, в книзі суддів, що увійшла до старого заповіту, було записано перекази про богатиря Самсона події, про які йдеться, відбувалися у XII столітті до нашої ери, коли на Малоазійське узбережжя Середземного моря прийшли філісти. Темляни, загарбники мали залізну зброю і, користуючись перевагою, намагалися підкорити ізраїльтян. Самсон, наділений надзвичайною силою, самовіддано боровся з ворогами і був готовий заплатити за перемогу своїм життям. Понад сто років то точилася ця боротьба, і як свідчить історія, остаточну перемогу над Філістами. Семлянами здобув юний Давид, майбутній цар Ізраїльський. Біблія мистить опис битви Давида з тимлянським велетням, Галіафам. Давид був пастухом, і доти ніколи не тримав у руках зброї, однак глибока образа за свій народ і бажання захистити його, честь надали юнакові сил, щоб здолати могутнього воїна. Книга. Приповідок це збірка притч, створених для того, щоб пізнати мудрість і карність, щоб зрозуміти розсудні слова, щоб прийняти на поумлення мудрості, праведності і права просто... простоти, щоб мудрості дати простодушним юнакові пізнання і розважність. Притчі приписувані легендарному ізраїльському царю Соломону, що ославився мудрістю та казковим багатством, проголошують працю основою життя, утверджують перемогу добра над злом, учать людину опанувати свої пристрасті. Глибокий зміст, маючи притчі Ісуса Христа, уміщені на в намову заповіті, слухачі, Сина Божого, звичайні трударі. Тож Він проповідує своє вчення у формі найбільш доступній, звертаючись до образів і явищ буденного життя. Польові квіти, засохла смоква, занедбане поле. За допомогою таких алегорій розкриває Спаситель вічні ідеї добра і справедливості, доводить важливість того, що нині ми називаємо загальнолюдськими моральними цінностями. Утілення Божої любові Ісус заповідав нам любити. Ближніх, як самих себе, не засуджувати, прагнути зрозуміти, вибачати, виявляти милосердя. Саме так люди мають становитися один до одного. Про це, зокрема, йдеться у притчі про блудного сина, яку ви невздовзі прочитаєте. У ліричних поезіях пісні, пісень оспівана кохання царя Соломона і прекрасної селянки Суламіфі, яку він зустрів в одному зі своїх виноградників, цей шедевр світової літератури в усі часи приваблював письменників. Пригадаймо повість Шолом Алейхема. Пісня, пісень, любов, початок і кінець усього стверджують і в біблійній вірші, і твір єврейського письменника. Біблія написана трьома мовами, старий заповіт, здебільшого, давньоєврейської, деякі фрагменти арамейською, сирійською. Новий заповіт грецькою. За легендою, святе письмо було перекладено у 2080-х роках до нашої ери, коли хранитель знаменитої Олександрівської бібліотеки порадив Птолемею попросити у євреїв їхні священні тексти. Правитель відрядив послів до Первосвященника Іерусалима і невдовзі отримав у подарунок совій старого заповіту, написаний золотими літерами. До Єгипту прибили також 72 тлумачі, що мали перекласти його грецькою. Протягом 72 днів учені мужі працювали незалежно один від одного, і зрештою сталося диво, усі їхні варіанти збіглися літера в літеру. Це пояснили тим, що рукою кожного з перекладачів водив сам Бог. І їхніх переклад назвали Септуагінтою перекладом сімдесять цифру закруглили. Біблію перекладено понад двома з половиною тисячами мов і діалектів. Перелік яких щороку поповнюється, незважаючи на те, що Святе Письмо є однією з найдавніших книг, воно і нині залишається найвідомішим і наймасовішим виданням у світі. Сьогодні загальний наклад Біблії сягає 8 мільярдів примірників. В Україну Біблія, точніше, новий заповіт потрапив з Візантії в X столітті. У 1056 до 1057 року під керівництвом Діакона Григорія в Києві зі староболгарського оригіналу було переписано Евангеліє, назване Остромировим. Перше друковане видання Біблії церковно мовою здійснено у 1581 році в острозі Іваном Федоровим. Цей найточніший тоді переклад святого письма подарували Іванові Грозному. Нині кілька примірників знаменитої Острозької Біблії зберігаються у різних країнах світу, зокрема, в бібліотеці Святого Престолу у Ватикані. 16 примірників раритету має Національна бібліотека імені Вернанського. Найвідомішим староукраїнським перекладом святого письма є. Пересопницьке Евангеліє, створене Михайлом Васильовичем, із сянока. У 1991 році в нашій країні започаткована традиція під час присяги президента на вірність народові класти цю давню пам'ятку поряд з Конституцією та актом проголошення незалежності України. Перший повний переклад Біблії сучасною українською мовою здійснили Пантелеймон Куліш, Іван Нечулевицький та Іван Пулюй. Священна книга християн суттєво вплинула на розвиток вітчизняного письменництва, і її мудрість стала джерелом натхнення для поетичної збірки українського філософа Григорія Сковороди, сад божественних пісень, яка художньо осмислює біблійні моральні цінності. Для Тараса Шевченка Біблія була засобом духовного порятунку України. Наприклад, у віршах подражання, одинадцять псалму. Осія глава 14. Подражання. Поет звертається до Бога і пророче, змальовує майбутнє Батьківщини. А в Давидових псалмах звучать переживання ліричного героя щодо національного і соціального гноблення українського народу. Іван Франко в поемах Легенда про Пилата, Смерть Каїна, Моїсей створює авторські версії відомих біблійних історій.